Леонардо да Вінчі. Да Вінчі був обдарованою людиною. Все життя він наполегливо вивчав різні науки. Цікавився математикою, анатомією, різними галузями техніки. Передбачив винайдення вертоліта, танка, підводного човна, парашута. Да Вінчі був і чудовим художником. Загалом він написав близько півтора десятка картин. Постійно шукаючи чогось нового, експериментуючи. Він вдивлявся в обличчя людей, прагнучи зрозуміти їхній внутрішній світ і перенести на свої картини. Живопис був для нього засобом пізнання світу. Да Вінчі створив фреску на біблійну тему «Таємна вечеря». У її основі лежить євангельський сюжет про те, як під час вечері перед стратою Христос повідомив учням, що один із них зрадить його. Постаті та обличчя учнів Христа передають всю гаму емоцій, вражених такою несподіваною звісткою. Мабуть, найвідомішим твором Леонардо є Джоконда – Мона Ліза. Це портрет дружини купця Дель Джокондо. Цей твір вважають першим у західноєвропейському живописі психологічним портретом. Художник зумів зосередити увагу глядача не на зовнішній привабливості Мони Лізи, а на її внутрішньому світі. Неповторною вважається усмішка Джоконди.